Закінчив військову кафедру, готуйся служити в армії. Військкомати області вже отримали листи від Міністерства оборони про призов офіцерів запасу. План поки що невеликий. За 3 місяці 4 тисячі офіцерів з усієї України. Всі студенти, які закінчили військову кафедру, які придатні за станом здоров'я і яким присвоєне первичне військове звання, можуть бути призвані за повістками військового комісаріату на військову службу. На Хмельниччині офіцерів готують лише у 2 вишах – Кам'янець-Подільському національному університеті імені Івана Огієнка та Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Тут розповідають, за останні роки програма військової підготовки значно змінилась. Наші слухачі відпрацьовують вправи бойових стрільб з практично з усіх видів стрілецької зброї, відпрацьовують вправи навчального водіння на озброєнні і на бойовій техніці, яка є на озброєнні Збройних сил України. Щоправда, не всі слухачі планують йти у Збройні сили. Для декого військова кафедра і досі лише пропуск до кращої роботи, як це було до російсько-української війни. Отримання військового звання молодшого офіцера подальшому полегшує це в працевлаштуванні. Тобі кафедра треба поки для галочки? Поки, да. Вирішено військову кафедру йти, тому що зараз така загроза Україні, що потребується в молодих кваліфікованих офіцерах. Це обов'язок кожного із офіцерів. Вони прийшли сюди, я думаю, отримати офіцерську освіту, щоб далі проходити військову службу, а не заради корочок. Ставати на захист держави одразу всім офіцерам не доведеться. Для початку до армії покличуть потрібних спеціалістів і не обов'язково молодих, бо під офіцерський призов потраплять чоловіки віком до 43 років. Служити доведеться 18 місяців, в тому числі і в зоні АТО, але лише після відповідної підготовки. Новопризвані офіцери будуть користуватися тими ж правами, що й військові Збройних сил, тобто повний соціальний пакет та зарплата від 10 тисяч гривень. Щорічно випускниками військових кафедр стають майже 10 тисяч осіб. Однак скількох із них призвуть до війська, у Генштабі не кажуть. Наразі головне – підготувати достатню кількість військових, які у будь-який момент готові боронити Україну. Ще одна причина, через яку Генштаб взявся призивати випускників кафедр – можливий відтік контрактників, адже цього року вони отримали можливість розривати безстрокові угоди з військовими частинами.